Якщо раніше кооперація була дійсно дієвою системою, яка працювала для задоволення потреб населення, то сьогодні ця структура переживає нелегкі часи. Підприємства споживчої кооперації на Хмельниччині, вони в основному знаходяться всі в малозабезпечених селах, де практично населення вже дуже замало, а працювати нам треба. І, звичайно, це на сьогоднішній день, коли ми проплачуємо всі податки, і в нас немає різниці. Ми, в принципі, сьогодні займаємося підприємською діяльністю. І льготів, так якби від держави, ми ніяких не одержуємо. Але ми змушені, тому що ми є кооператори, ми змушені працювати в селі для людей, для того, щоб люди могли купити і той самий хліб, і ту сіль, і той сорняка, для того, щоб люди були необіжні в наших селах. Але, незважаючи на проблеми, споживчим коопераціям все ж вдається триматися на плаву. Споживча кооперація унікальна. Її заснували давно, наші предки заснували, щоб захищати інтереси простих людей. І до цього часу вона збереглася, і вона видержить всі випробування, тому що вона природно створена. Ми багато що в своїй роботі залишили, відказалися від окремих галузей, від окремих підприємств, які тягнули нас, вели нас до банкрутства. А натомість ми нарощуємо зараз, розвиваємо ту галузь ведучу, яка, до якої ми покликані, це торгівля. Ми обслуговуємо сільське населення, а відповідно там люди забуті. І на сьогоднішній день вони приходять в наші магазини, повірте мені, не тільки, щоб купити товари повсякденного попиту, а вони приходять для того, щоб знати останні новини, що робиться в світі, що робиться в нашій Україні. Щоб вижити, кооператори у держави допомоги не просять, навіть навпаки. Саме основне, на мою думку, саме основне це є, нам не треба допомагати, нам просто не треба заважати працювати. Кирило Фільчуков, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.